Чаус, легендарний Чаус, якийсь, як кіт, кот Шрьодінгера. Чи то він є, чи його нема, ніхто не знає. А зіпсовано з Молдовою, ну що ви скажете про це? Насправді нічого смішного, це злочин. Те, що відбулося, це викрадення людини. Чаус, всі знають, що Чаус – хабарник і подонок. Але ніхто не дав права його викрадати на чужій території. За моєю інформацією, Міністерство внутрішніх справ Молдови через Інтерпол надіслало запит до України, де вимагають розслідування відносно 15 українців, причетних до викрадення Чауса. І з цих 15 українців половина – це діючі працівники Головного управління розвідки Міністерства оборони. Цього, за даними молдовських правоохоронців, Чауса вивозили у багажнику машини військового аташе при посольстві України в Молдові. У мене питання, хто дав команду грушникам, офіцерам, військовим на вчинення злочину? Це викрадення людини до 15 років тюрми. Пройшло майже два тижні, як його викрали. Де він сидить? Да, нічого не відомо. Можливо, він уже в посадці з відрізаною головою. Тому я звертаюся до тих, хто викрадав. Ви не дай Бог уб'єте його, тому що вони зараз будуть намагатися замести сліди, і навіть прийде ідіотська думка вбити. Так само, як була ідіотська думка дати команду, щоб викрасти його. То до тих, хто викрадав, і хто, у кого може бути соблазн вбити Чауса. Хлопці, запам'ятайте, за викрадення до 15 років тюрми, за вбивство пожиттєво будете сидіти. Це історія з Гонадзем і Пукачем. Yeah. Діючі офіцери міліції викрали журналіста і вбили. Зараз аналогічна історія. Тому вона має бути розслідувана. Це тяжкий злочин. Дорога від цього злочину вказівки, хто давав. Я впевнений, що діючі працівники розвідки не могли це зробити за власною ініціативою. Це команда з найвищих кабінетів. Ті, хто віддають ці команди, це злочинці. Тому що їм ніхто не давав права вчиняти злочини, порушувати Конституцію і викрадати людей. Я вже не говорю за геополітичні наслідки. Зіпсували стосунки ще з одним країною дружньою. Дали козирі в руки Путіну, який тепер на всіх міжнародних площадках буде говорити: ви звинувачуєте нас в отруєнні Навального, ви подивіться, що ваші підопічні з України роблять, викрадають людей. Я розумію, коли наші спецслужби діють проти терористів, там, як кажуть, зрозуміло. А чого ви викрадаєте цього корупціонера? Таких корупціонерів утекли з України тисячі. Чого ви Онищенка досі не викрали, не привезли? Чого ви інших не попривозили? Тобто, насправді, байдуже, з яких мотивів його викрали, хоча для цього не було навіть необхідності, його б і так екстрадували. Головне, що вони зробили, на найвищому державному рівні віддали наказ на вчинення злочину, тяжкого злочину, за яке до 15 років тюрми. Український парламент, так само, як, до речі, молдовський вже зробив, повинен створити слідчу комісію. Хто віддавав злочинні накази? Хто викрадав? Хто все це контролював? І притягнути до відповідальності, до суду, тому що ніхто в Україні, із історії з Чаусом, висновок один для мене, ніхто, жодна людина в Україні не убезпечена, не гарантована від того, що мене чи вас вийдемо із студії, викрадуть, вивезуть кудись в Росію, викинуть у мішку і потім скажуть, що ми самі туди приїхали. Якщо влада віддає накази на викрадення людей, викрасти можуть любого в цій країні. Від журналістів, від патріотів, від опозиційних політиків, кого завгодно. Цей безпреділ влади, ці злочини влади мають бути розслідувані і припинені. Звідки б ці команди не йшли?